Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаю вас, це телерадіопроєкт «Між нами» у студії Олександр Пашненко та Елла Філоненко. Долучайтесь до нашої програми. А як можна долучитись? Ну, по-перше, ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя», наш офіційний сайт zp.suspilne.ba, або ж можете долучатись до нашого телеканалу «Суспільне Запоріжжя» або до хвиль Українського радіо «Запоріжжя». 27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. У цей день, в 1945 році, радянські війська звільнили концентраційний табір Освенцим. У 2005 році Генеральна асамблея ООН затвердила цей день як Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Нагадаємо, що за 1941-1945 роки в таборі загинуло майже 1,5 мільйона осіб, з яких понад мільйон були євреями. Всього жертвами Голокосту стали більше ніж 6 мільйонів євреїв. Масові розстріли в Запоріжжі проходили в період німецької окупації 1942-1943 роках. Тоді розстріляли понад 20 тисяч євреїв. Які нові історичні факти трагедії відомі? Чому євреїв переслідував гітлерський нацизм? І як його пояснювали ідеологи? Чи знають запоріжці, що в місті є свій Бабин Яр? Про це сьогодні говоримо з Інесою Носенко, директоркою єврейського общинного центру «Мазаль Тов». Вітаємо вас, пані Інесо, в нашій студії. Пані Насова, ми знаємо, що ви до нас завітали одразу після вітингу, де вшановували пам'ять жертв Голокосту. Розкажіть, будь ласка, як він відбувався цього року в цих карантинних умовах і, власне, про що говорили сьогодні? Ви знаєте, по-перше, кожного року ця зустріч з 2005 року є зустрічю, на яку не просто збирають людей або запрошують. Це так званий відгук серця. Я пам'ятаю, і тому я буду тут. А вже ж із дотриманням усіх карантинних і можливостей, і неможливостей зібралися люди, які не просто розповідали про те, що вони знають і розуміють. Для мене особисто важливо, що були представники усіх національних громад. У Запоріжжі працює дуже така дружня родина національних громад, національних товариств, і вони знайшли в цю годину можливість бути саме біля цього пам'ятника. Представники влади дуже часто говорять про те, що а будуть, а не будуть, так. І це для нас теж важливо, бо коли ми збираємося не просто, ну ось це тема громади якоїсь національної, тому ми будемо цю тему і обговорювати. Коли ми об'єднуємося саме навколо таких тем, це і відповідь на запитання, як буде все в нас відбуватися завтра. І сьогодні я кажу, завтра буде також толерантно, як і було у Запорізькій області останні роки, які ми працюємо. Я точно про це можу говорити, бо більше 20 років я головую організацією єврейської. І всі ці 20 років поруч були і представники влади, і представники національних громад, і вже ж наші запорізькі єврейські школи, хоча б по одному, але були і керівники, і діти, і а вже ж були ті люди, які ще малечами знали, що відбувалося. Хтось із них був в евакуації, хтось із них був тут, у Запорізькому краї, але вони несуть цю пам'ять, і вони теж змогли ці півгодини бути на цьому мітингу, запалити серцем наші факели пам'яті 6 мільйонів євреїв загиблих і просто підтвердити, що життя продовжується і пам'ять нас не залишає. Мітинг відбувався якраз біля меморіалу жертв нацизму, як ви вже зазначили, де його встановили у 2001 році. Пам'ятник зведений на згадку про безвинно убитих мирних жителів міста. На масивному гранітному камені вигравірований напис: на цьому місці в 42-43 роках німецькими фашистами було закатовано понад 36 тисяч мирних громадян Запоріжжя, з них понад 20 тисяч євреїв. Розкажіть, а що, власне, відомо про саме той день, коли
відбувалися оці масові розстріли людей? Дивіться, справа в тому, що говорити про один день взагалі не можна, бо сама, скажімо так, програма знищення – це не програма одного дня. Якщо ми будемо говорити про 36, а сьогодні говорять, що ця цифра трохи більша, 38 тисяч людей, серед яких 20 – це євреї, то неправда, що це одноденна. Це ціла програма, і коли ми піднімаємо і документи, і обговорюємо, як це відбувалося, з 42 по 43 роки це була така планомірна робота по знищенню єврейського населення у Запорізькому регіоні. Уявіть собі, за переписом 39-го року у регіоні було близько 6-6,5% населення, це були євреї. Якщо брати цифри, то це близько 35-35,5 тисяч осіб, які жили тут, на цій території. І за один день, навіть із методою, яку сповідували нацисти, це було не дуже легко. Тому програма працювала таким чином, що євреїв запрошували у конкретні дні, їм обіцяли, що вони мають прийти із такими-то речами. Вони зазвичай збиралися біля синагоги, яка знаходиться на Тургенєва, і їх дуже різні є інформації, фахові історики вивчають цю тему і писали, що когось на підводах везли, розповідали, що хтось йшов пішки, але уявіть собі, дорога від, скажімо так, території Тургенєва і до, ну сьогодні це, як то, район садового господарства на вулиці Очаківській, там тоді це було за містом. І ось люди рухали, і це продовжувалося кілька днів. Знаєте, ще така дивна річ, я відвідала із навчальними програмами кілька концентраційних таборів. І така дивна річ, такі романтичні у лапках нацисти, вони вибирали місця дуже гарні. Скажімо, місця розстрілу, місця масового знищення, як і у нас у Запоріжжі. Це була така, якась певна психологія? Так. Ви знаєте, скажімо, якщо говорити про той самий Освенцим, ви ж чули, так, і про музику, і про деякі татуювання, із яких робили торшери, це естетика, це психологія, це божевілля. І інакше це пояснювати неможливо, і я думаю, що не треба нічого пояснювати. З одного боку, це машина, яка була запущена, а з іншого боку, завжди треба думати про те, що у людини є його особистий і склад думок, і його особиста психологія. І тому я все менше і менше хотіла б обговорювати психологічний стан тих, хто працювали у машині смерті. Набагато більше хочеться згадувати про тих, хто намагалися врятувати, хто намагалися якось вирішити проблему, яка склалася. Євреїв розстрілювали лише за те, що вони були євреями за етнічну приналежність. Це була така цілеспрямована державна політика Німеччини. Чому євреїв переслідував гітлерський нацизм і як його пояснювали ідеологи, розкаже історик Володимир Лінніком. Послухаймо його коментар. Гітлеру треба було консолідувати націю. З одного боку, консолідувалися реваншистські настрої, це консолідація. А з іншого боку, ну, треба знайти якихось винних. І оцими винними оголосили саме євреїв. І це насправді дуже гарна технологія. Ця технологія працює, я маю на увазі технологію керування масами, знайти ворога і об'єднати якусь групу проти якоїсь іншої групи. Це спрацювало, і деякі німці, ну давайте я не буду казати 100%, але активна більшість, яка вирішувала долю Німеччини, вона все ж таки об'єдналася на оцих антиєврейських гаслах. Ну і, власне, ми все бачимо в Голокості. Це був результат оцієї консолідації і державної політики. Ну, звичайно ж, нацистській Німеччині було байдуже, живе євреїв
Польщі, в Німеччині чи в Україні. Єдине, що у євреїв, які жили в Україні, була певна можливість для порятунку, і я зараз маю на увазі евакуацію. Польща була розбита дуже швидко, і ворог у поляків зайшов з обох боків, як з заходу, так і зі сходу. Якщо говорити про Україну, то схід був порятунком для багатьох євреїв. Євреї теж активно консолідувалися. Вони намагалися триматися разом. І якщо хтось отримував якісь посади, він намагався, безумовно, максимальну кількість не тільки родичів і знайомих до цієї посади притягнути, а ще й просто євреїв, абсолютно незнайомих. І коли почалася евакуація, то преференції віддавалися людям на якихось посадах. І це дозволяло, ну все ж таки, частині євреїв уникнути всього цього, виїхавши на схід. Частина залишилася, важко сказати у відсотках, але більшість з тих, хто залишився, вони дійсно були знищені. Це був коментар історика Володимира Лінікова. Пан Інесо, пан Володимир зазначив, що були історії, коли уникали, могли уникнути євреї таких розстрілів. Чи відомі вам такі факти? Можливо, ви можете поділитися якимось із них. Дивіться, взагалі я пишаюсь тим, що коли історики, коли спеціалісти, фахівці, які займалися темою Голокосту вже в післявоєнні часи, піднімали це питання, то велику таку окрему і наукову, і практичну, і музейну, і монументальну частину зайняла тема праведники міра. Праведники – люди, які могли б і не звертати увагу на якихось там євреїв, яких знищували. Але ці люди, вони точно знали, що вони ризикують життям не тільки своїм власним, але і життям членів своєї родини. І при цьому вони зберігали життя євреям, яких мали знищити. Мені, я не можу навіть сказати слово пощастило, довелося у своєму житті побувати у кількох місцях, де ми бачили, що це значить зберігати життя єврея. Ми були у місті Вільнюсі і знаходилися у саме такому підземеллі, де жила родина на протязі 2 років. Тут у Запоріжжі до нас зверталися і за мої 20 років це 7 випадків, коли люди приходили до нас і питали, як зробити так, щоб або батько, або мати, або хтось із родичів підтвердили те, що вони є праведником миру, праведником світу. І ми дуже пишаємося тим, що серед цих людей були ті, з ким ми спілкувалися. На жаль, більшість із цих людей вже пішли із життя, але саме мені пощастило спілкуватися із дітьми, які хотіли слухати своїх дідусів, бабусів і встигли все ж таки почути цю історію. І ще один випадок на моєму житті, ми спілкувалися, це було багато років тому, із послом Ізраїлю у Польщі. І він розповідав різні цікаві історії про те, як відбувається і сьогодні, і збереження пам'яток євреїв, єврейської історії польської. І коли ми доторкнулися теми, що ми були і у концтаборах, і у місцях, де залишилися останки, як то кажуть, гетто, він розповів свою власну історію. Історію того, як він маленьким хлопчиком із своїм братом, із своєю мамою прожили 3 роки у західноукраїнському селищі, у підземеллі, між 2 хатками, жінки, яка мала сина, одного із найлютіших поліцаїв. І я пишаюсь тим, що ці люди, і Арон, і його брат, вони... Не боялися, переховували. Так. Жінка переховувала, вона ризикувала своїм життям. І уявіть собі, коли ми говоримо, переховувала день, це нормально. 3,5 роки. Вона... Це був такий свідомий крок.
Це щось таке, знаєте, що це щось неймовірно щире. Я спілкувалася із кількома праведниками, і вони усі як один казали, а ми навіть не думали, що ми робимо щось таке велике. Одна жіночка сказала, а як же ж можна було інакше? І я розумію, що оце і є, оце те слово людяність, така свідома людяність. Я так роблю, не бо мені хтось скаже подяку, або як людина я не можу інакше. І це головне. Скажіть, будь ласка, чи десь можна прочитати ці спогади, щоб наступне покоління розуміло це все? Так, я скажу більше того, не просто можна, навіть сьогодні ви просто можете клікати у інтернеті, праведники міра згадують. Ядвашем – це міжнародний центр, Єрусалімський центр вивчення Голокосту, цілий блок і робіт, і алея дерев, де висаджено іменне дерево на честь кожного із цих людей. Тому цю історію, її не просто не забувають, а нащадки тих, хто рятували євреїв і сьогодні мають право і продовжують нести історії, нести підтверджені історії про те, як їх пращури зберігали життя ціною свого власного життя. Тому це сьогодні, слава Богу, ми у часи відкритого інтернету і ми можемо один кліком у інтернеті знайти цю інформацію, а я сподіваюся, що вже з наступного тижня ми запросимо різні цільові аудиторії. На нас вийшов міжнародна така фундація Foundation, Shoah Foundation, яка була створена за підтримки саме Спілберга. І ця фундація займається тим, що вони зробили голограми. Це і люди, які пережили Голокост, і інші люди. І я чекаю вже цю зустріч наприкінці тижня. Я буду з ними мати співбесіду, як це буде у Запоріжжі розвиватися, але у людей, які долучаться до цього процесу, я, до речі, хочу моїх підлітків долучити, мої сімейні клуби, наші волонтерські центри, поспілкуватися із голографічною копією. Пані Несо, скажіть, будь ласка, коли проводилася більшість історичних досліджень? В радянські часи чи вже в часи Незалежної України? І як радянська влада, чи долучалася до цих розслідувань? Якщо долучалася, то яка мета була цих розслідувань? Знаєте, що саме страшне, коли ми читаємо і спілкуємося із тими, хто пережили Голокост? Усі як один, вони перші, що кажуть, що на протязі дуже довгого часу, після визволення, ми не говорили, ми боялися, і дуже багато із них потрапляли у інші табори. І це теж є така серйозна проблема. Я не буду зараз у ці хвилини, будь-хто сьогодні може відкрити того ж інтернету і прочитати історію найбільш відомого місця розстрілу. Це Яд Вашем, Бабин Яр, про Яд Вашем говорила. Це Бабин Яр, історія Бабиного Яру, мені здається, це сама відповідь на питання, як ставилися до цієї проблеми у радянські часи. Щодо нашого місця, то єдине, що із таким пишанням Запорізької єврейської громади, я хочу сказати, що у Запоріжжі саме за ідеями, за натхненними мріями про те, що цю пам'ять треба увіковічити, вже з 90-х років починається і робота єврейських організацій, і у Запоріжжі, я маю на увазі не тільки місто Запоріжжя, але й Запорізьку область, цей пам'ятник, який створено архітектором Бірюковим і скульптором Рапопортом, це була саме ідея, мрія саме громади, саме представники, члени громади збирали власно кошт, це створювали, це було паралельне і вивчення наукове, яке робили і з нашим національним університетом, і сьогодні працює такий інститут Кума, який знаходиться у місті Дніпро і головує там наш земляк Ігор Щупак. Але все ж таки більша частина усіх досліджень, як і тих пам'яток, які з'являються, ви самі сказали, 2001 рік з'являється цей пам'ятник. Взагалі у Запоріжжі існували такі звані єврейські колгоспи. І ми щасливі, що таке власне дослідження історії єврейської землі, в українській, запорізькій землі, це місце
вчителька так сама збирала матеріали і Новозлатополь. І ми разом з ними пам'ятку ще одну зробили. І я вважаю, що це класно, що люди пам'ятають без нагадування. Вже зазначили, що так. З радянських часів часто було небезпечно говорити, що ти єврей. Яка ситуація нині? Чи відчувають і сьогодні утиски представники єврейської меншини, як і інших національностей, зокрема в нашій області, за національною приналежністю? Розкаже нам Науфаль Хамдані у коментарі. Це голова Асоціації національних меншин Запорізької області. Слухаємо. Представникам різних національностей, всім етнічним спільнотам Запорізького краю надається рівні права. І ніхто не ущемляється ні за національною ознакою, ні за ознакою культури, мови, там, віросповідання і так далі. Завжди Запорізький край був регіоном миру, згоди, дружби між народами і толерантності. Як казати, представники різних національностей живуть на Запорізькому краї з кінця там 16-17 століття. От, як приклад, болгари, які живуть вже 160 років у Запорізькому краю. От тільки за часів вільної України, незалежної України, дозволено представникам національних спільнот вивчати мови своїх предків, займатися там культурними заходами і так далі, і так далі. То, що касається некоторих случаїв на битовому рівні, ну це як завжди, це не тільки в Україні, але взагалі представники національних спільнот живуть мирно, дружно у Запорізькому краї. Нагадаю, це був коментар Науфаля Хамдані, голови Асоціації національних меншин Запорізької області. Пані Інесо, з роками почали відкривати нові історичні факти, а як суспільство сприймає сьогодні і Голокост, і як взагалі до нього ставиться? Є два питання. Голокост на сьогоднішній день вивчають у середній школі, і я вважаю, що це підтвердження того, що сучасне суспільство ставиться до усіх подій історії, які відбувалися, з шаною, і це важливо. А взагалі суспільство вивчає, і я повністю згодна із Науфалем, бо ми сьогодні, скажімо, у Запоріжжі, ми насправді є такою великою, багатонаціональною, багатокультурною родиною, яка намагається підтримувати, співпрацювати і знаходити шляхи для не просто порозуміння, а співпраці такої реальної. У нас є ще один коментар. Так, це коментар громадської діячки Тетяни Ярмохіну, яка свого часу проводила для міжнародних делегацій екскурсії до пам'ятника жертв нацизму. Зокрема, в 2010 році приїжджали нащадки нацистів. Як вони сьогодні сприймають трагедію і що говорили? Послухаємо її коментар. В 50-х роках Радянського Союзу, вже після звільнення Запоріжжя, була комісія. І там, по підрахункам, під 30 тисяч людей загиблих. Це три стадіона Славутич Арени. І коли ти кажеш запоріжцям це, то запоріжці навіть не знають. Одне, хто опікується цим меморіалом, це 28-ма школа, учні знають, комунарська райадміністрація знає. В Запоріжжі туристичному, по великому рахунку, нема такої екскурсії, замовити ви не можете, якщо приїдете, і вам не покажуть це як принаду місць. Я опікуюсь цим меморіалом вже давно, і історію його, як він виник, знаю. І в 2010 році я була модератором такого великого дійства, це з Тюбінгему, з Німеччини приїжджала делегація велика нащадків тих, хто вбивав тут, катував людей. Це онуки, там, правнуки. І вони приїхали з покаянням на міста, де німцями було розстріляна велика кількість людей. Вони приїхали і були на цьому меморіалі, від духовної ради було духовенство, і був такий мітинг-реквієм. На високому рівні консул Німеччини був на цьому заході. Але висвітлення журналістського особливого, на жаль, не було. Я розумію, що це велика проблема, коли ми забуваємо історію. Коли навіть учні Запоріжжя і жителі Запоріжжя не знають, що свій власний Бабій Яр є в Запоріжжі. Цим треба щось робити. Ну, освіту, просвіту людям нести, щоб люди пам'ятали, приходили. Саме важливе – це запоріжцям говорити, що є таке місце в Запоріжжі. Це був коментар громадської діячки пані Тетяни Ярмохіної. Пані Інесо, прокоментуйте,
буквально в нас лишається декілька там 10 слів. Я вдячна за те, що людина хвилюється про це, але я вважаю, що спілкування і донесення інформації не менш важливе, ніж просто прийти до пам'ятника. Ось цим ми сьогодні і займалися в рамках програми «Між нами». Отже, друзі, не забуваємо історію, адже Голокост – це трагедія не лише єврейського народу, а й всього людства. Це була програма «Між нами». І у студії працювала Олександр Паштенко, Алла Філоненко. На все добре, хай щастить. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».